знищення амброзії у полтавській громаді, що для цього роблять. Задишка, висипання на тілі. У місті Карлівка частина вірян вирішили утворити парафію Православної церкви України. Що для цього потрібно? Тому що я в Україні не хочу слово «московське», це навіть слово «чути». На Полтавщині тренують членів добровольчого батальйону. Чому навчають? Навчаються оглядати автомобіль та швидко евакуватись з нього під час несподіваної атаки. У Карлівці почали збирати урожай із ділянок, які надали в рамках всеукраїнської ініціативи «Сади перемоги». Що виростили? Вже бурячок, морковка, цибульку ми вже вибрали десь тиждень назад. Внаслідок артилерійського обстрілу російської армії загинув житель Полтавщини Олег Костиренко. Сталося це 1 серпня поблизу селища Травневе Донецької області. Воїн із міста Глобине. Коли і де попрощаються з бійцем, поки невідомо, каже речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. Як повідомили на фейсбук-сторінці Глобинської громади, Олегу Костиренку був 51 рік, служив на посаді старшого стрільця. А 27 липня біля селища Зайцеве на Донеччині поліг 34-річний старший солдат Олексій Дєдов. Воїн проживав у Пирятині, де з ним і попрощаються. Поховання запланували на 4 серпня. Військового Сергія Шишацького, який загинув, обороняючи Україну, посмертно нагородили. Орден за мужність 3-го ступеня отримала його донька та рідні. Чоловік проживав у Терешківській громаді, був старшим сержантом, розповів голова сільради Віталій Турпідько. Воїн загинув у перший день повномасштабного вторгнення. Його тіло знайшли у селі Мартове на Харківщині, де її поховали. У нього були золоті руки, він був столяром, 47 років. У нього залишилась дитина, якій 15 років. Можна було ще жити, строїти плани на майбутнє. Навіть його тіла не бачили. Останню розмову він сказав: «Дівчата, сидіть вдома, куди не виходьте. Нас тут рівняють з землею». Оце і все, що були останні слова. Він зараз знаходиться на тимчасово окупованій території. Голова територіальної громади телефонував, вказав місце поховання, але родичі на даний час прийняли рішення про перенесення тіла загиблого. На Каштановій алеї у Полтаві працівники підприємства декоративні культури скошують траву. Разом з нею і амброзію. Алергію на цю рослину має, зокрема, полтавка Любов Мартиненко. Задишка, висипання на тілі. Останнім часом дуже-дуже багато, велика кількість амброзії, де зовсім не скошується. Хотілося, щоб прибирали вчасно. Хотілося б, щоб хоча б скашували в місті. У мене в горлі дерет, сльозоточення, нос, ну, от це носоглотка реагує в першу чергу. Противоалергічні приймаю. Програму зі знищення амброзії ухвалили члени виконкому Полтавської міськради 23 червня. Розрахована вона на 5 років. Згідно з нею, цьогоріч на боротьбу з рослиною передбачили 6 мільйонів гривень із бюджету громади. Зокрема, наприкінці липня уклали договір на придбання 30 тисяч літрів спецзасобу. Це на 738 тисяч гривень. Такі дані опубліковані на порталі публічних закупівель «Прозоро». Тоді будуть обробляти неї вже зверху методом поливу чи обрискування і будуть, скажімо так, таким чином боротися. Бюджетний кодекс дозволяє, якщо кошти, це не тільки з амброзією, це любі кошти, якщо вони не використалися по якомусь із напрямків, його можна перерозподілити на інші види робіт або діяльності. Цвіте амброзія від середини липня до жовтня. У цей час найбільше звернень із симптомами алергії від пацієнтів, говорить Лариса Кулик. Захворювання проявляється симптомом ринокон'юктивіту, тобто запалення очей, сльозотечі, свербіж очей, запалення носа, чхання надсадне до 10-15 разів за раз, закладення носа, виділення з носа, свербіж носа. Тобто це симптоми, які 85% населення, яке звертається. Нагадаю, торік на боротьбу з амброзією Полтавська міськрада спрямовувала близько 400 тисяч гривень. Таку суму передбачили, бо не купували препарат. Він залишився з минулих років, повідомляв Суспільному директор комунального підприємства декоративні культури Сергій Сілаєв. Дарина Литвак, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава. У Карлівці частина вірян разом зі священником утворюють парафію Православної церкви України. Це перша парафія Православної церкви України в місті Карлівка.
Вона перша і в територіальній громаді. Ми зібрали установчі збори 12 липня на свято Петра і Павла. І тому і вирішили назвати нашу парафію на честь цих святих апостолів. Ми ходили в Московську церкву після того, що на Україну там впала Росія. Я не стала прихожанкою цієї церкви. І я дуже зраділа, що буде українська церква, тому що я в Україні не хочу слово московське, це навіть слово чути. Я взагалі після 2014 року не хожу. Жалко наших солдатів, жалко чоловіків, батьків. Нині релігійна громада на етапі реєстрації, а ще шукають приміщення для богослужінь. Для цього просять у міської ради передати у користування одну з будівель у Карлівці. Під колективним зверненням про передачу цієї будівлі підписалося 810 чоловік. І ще піднесли мені підписів, ще більше 20 підписів принесли мені після того. Ми теж з сусідами поставили свої підписи, бо хотіли чути українською мовою і молитви, і службу. І ще тим більше, що прославляли там Кирила цього їхнього главного, який благословив свої солдатів на війну з Україною. В цій будівлі був садочок, який відвідували ще мої діти. Було приміщення вечірньої школи. Працювала я в цій школі. Це одноповерхова будівля розміщена у центрі міста Карлівка. Вона пустує щонайменше 5 років і частково потребує ремонту. Нині на приміщення немає необхідних документів, розповів Суспільному перший заступник голови громади Володимир Слєпцов. Вчора на сесії виділили 5 тисяч гривень на проведення паспортизації будівлі, щоб був предмет для передачі. Формально, фактично, ми прийняли, міська рада від районної ради, районної державної адміністрації, це приміщення, але воно ще формально не задокументовано. Рішення апріорі не можна прийняти на те, чого немає в реєстрі. Нині у цій будівлі придатна для використання одна кімната, каже священник. Там був зроблений ремонт, і він ще держиться. Стіни гарні, потолки гарні, пол тільки пофарбувати, позамітати, поприбирати. І можна звершувати богослужіння. Чоловік 50, до 50, я думаю, помістилося б парафія. Ремонт. Будемо своїми силами. Все, що то є, все, що треба, і фінансово, і я примчу, дійсно, це все, що треба буде, прибирається, і це точно я буду допомагати. Лілія Пархоменко та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтавщина. Начальника одного з військкоматів Полтавщини, якого підозрюють в отриманні хабаря, призначили тримання під вартою строком на 60 діб із правом внесення застави у розмірі майже 200 тисяч гривень. Про це розповіла речниця Октябрського райсуду Полтави Олена Загорулько. Керівника та правоохоронця, який із ним співпрацював, викрили під час отримання 18 тисяч гривень. Це частина грошей, яку вимагали за уникнення мобілізації призовників. Справу розслідують як одержання неправомірної вигоди службовою особою. За це передбачено до 10 років позбавлення волі. На одному із блокпостів Полтавщини члени добровольчого батальйону «Легіон» відпрацьовують тренувальні вправи зі зброєю. На них бійці нашого формування навчаються оглядати автомобіль та швидко евакуатись з нього під час несподіваної атаки. Олег Приймачов – чемпіон всесвітніх ігор з тайландського боксу та командир добровольчого батальйону. Він і організував безплатні заняття. Чоловік, мабуть, в такий нелегкий час для своєї країни повинен робити щось корисне і бути готовим до всього. Краще бути готовим, ніж не бути готовим, коли ворог, не дай Боже, сюди прийде. Зараз пройдемо підготовку і в подальшому також виїдемо десь на передову. На заняттях вивчають, зокрема, як поводитися зі зброєю та надавати меддопомогу. Тренування відвідують 20 чоловіків, де діляться власним досвідом. Прийшов я сюди, тому що маю певний досвід служби і разом з хлопцями навчаємося, відпрацьовуємо різноманітні і вправи вже на практиці. Хлопці у нас деякі мають і досвід служби, деякі мають досвід бойових дій.
але більша частина хлопців прийшла за покликом серця, і дехто з них взагалі не мав ніякого відношення до військової справи і навіть ніколи не тримав зброю в руках. Аби долучитися до тренувань, потрібно пройти медогляд та співбесіду із командиром батальйону. Люди, які бажають на добровільних засадах боронити свою країну і вносити свій вклад в отриманні перемоги і здобувати, що немало важливо, військові знання при поводженні зі зброєю, взагалі тактики. Ті чоловіки, які залишаються в тилу і хочуть внести свій вклад в отримання перемоги, всі можуть долучитися. Організовують заняття 4 рази на тиждень. Екіпіровку та інвентар для тренувань закупили спільно із друзями та знайомими. Ми знаходимося в себе вдома, ми ні до кого не прийшли, і нікого ми не завойовуємо, нікого не вбиваємо. Ми захищаємо своє, тому нам треба з гідністю прийняти цей виклик. Тільки через здобуття навичок бойових в даному випадку ми зможемо ефективно протистояти ворогу. Тетяна Івах, Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава. За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно 41 350 російських військових. Знищено, зокрема, 4022 бойові броньовані машини та 1774 танки. 939 артсистем та 118 засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила 740 безпілотників, понад 400 літаків та гелікоптерів, а ще 2922 одиниці автомобільної техніки. Збито 180 крилатих ракет, а в морі знищено 15 катерів та кораблів. Завідувачка одного із дитсадків у Карлівці Оксана Авраменко збирає на городі перший урожай. Дощик прийшов і прийшла переглянути, що у нас тут з урожаєм. Морковки, бурячка, ось бачимо прекрасний вже бурячок, морковка. Цибульку ми вже вибрали десь тиждень назад. Садили ми десь до 5 кілограм цибульки, то зібрали ми десь 12 відер, це приблизно 80 кілограм цибулі. Зараз вона сушиться, ми її потім підготовлюємо до зими. Овочі висадили на ділянці площею 500 гектара. Цю землю закладу безплатно надала міська рада. Зробили це в рамках всеукраїнської ініціативи «Сади перемоги», щоб забезпечити продуктами переселенців, вихованців дитсадків та школярів. Долучилися до кампанії і інші заклади освіти громади. Вирішували, що ми будемо садити самі. Цибульку приносили свою з дому, а нас забезпечили насіння морковки і бурячка. Бурячок у нас столовий, тому його використовують, будемо використовувати на сало. У нас дітки полюбляють салати. На землі, яку надали місцевому ліцею, посадили 8 мішків картоплі. Наша школа і внутрішньопереміщені особи, які живуть у нашому приміщенні, вирішили посадити для себе картоплю, трішки буряка і морковки. Цього має вистачити щонайменше до кінця року, каже Оксана Хоменко. У нас є їдальня в школі, плануємо зібрати наш урожай, передати до їдальні і допомагати внутрішньо переміщеним особам, а якщо діти вийдуть до школи, то і шкільна їдальня буде працювати для дітей. Збирали перший урожай кабачка, вже не перший, вже декілька урожаїв збирали, відносили до нашої їдальні і там для внутрішньо переміщених осіб готували різні страви, ну, наприклад, жарили їх або готували з них рагу. Загалом працівники комунальних установ висадили понад 800 кілограмів картоплі. Землю надавали і місцевим жителям, каже Володимир Сліпцов. Міська рада виділила для громадян нашого міста і для внутрішньопереміщених осіб 93 гектари у різних мікрорайонах міста. 680 людей отримали земельні ділянки. По загальнодержавній програмі ми отримали для 110 сімей внутрішньопереміщених осіб і в Карлівки, і Старостатів, 5,5 тонн картоплі голландської селекції безкоштовно. Ми бюджетних коштів не виділяли. За словами Володимира Сліпцова, збиратимуть урожай приблизно за місяць. Валерія Рибалка, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтавщина.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарно з проясненнями погоду, короткочасний дощ, вдень місцями значний дощ та гроза. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду, пориви до 15-20 метрів за секунду. Нічна температура у регіоні плюс 13, плюс 18 градусів, у день від 21 до 26 тепла. В обласному центрі прогнозують вночі від 15 до 17 градусів із позначкою плюс, а протягом дня від 22 до 24 градусів тепла.